Будь ласка, опусти! Операція «Розгін». Хто стріляє по блокадникам? Зберегти країну. Що пропонує об'єднання «Самопоміч»? Скадовське диво. Як успішний мер та громада змінюють на краще улюблене місто? «Самопоміч. Країна». Дивіться вже зараз. Автоматна черга лунає на одному з блокпостів Костянтинівки. Неймовірно, вогонь відкриває підлеглий Авакова. Навпроти спецпризначенця – ветерани, діючі військовослужбовці, журналісти, народні депутати. Їх реакція вражає. У відповідь на постріли співають гімн. Так активістів зупиняють на шляху до редутів, які блокують торгівлю на крові. Інцидент починається з ідентифікації. Версія поліції. Учасники колони відмовилися проходити перевірку. Та як було насправді, бачимо на відео. Паспортів ніхто не ховає. Один з учасників події, нардеп Тарас Пастух, пояснює. Побратимів поліція затримала через наказ пропускати лише місцевих. Мовляв, відтепер потрапити на Донбас можна лише через передову. Хлопці, ви нормальні патріоти України, такі самі, як і ми. У вас прапор України на шевронах. Є закони і конституція, по якому праву людей не пропускають через блокпост на території України. По якому праву приміняєте зброю? І це не перша спроба влади ліквідувати блокаду. 13 березня на редуті у Кривому Торці зникає мобільний зв'язок. До табору під'їжджають невідомі на БТРах. Виявляється, це спецоперація силовиків. Проводять обшуки та масові затримання учасників блокади. Ветеранів війни за незалежність вантажать в автобус і везуть у невідомому напрямку. До ранку депутати об'єднання «Самопоміч» з'ясовують долю затриманих. Основні повреждення – це сотрясіння головного мозга, ушиби, гематоми, там, тріщини в кості і прочее. Силовий розгін редуту піднімає країну. Люди збираються на мітинги і навіть блокують адмінбудівлі. Ультиматум владі – негайно звільнити усіх блокадників. Як результат, повідомлення про звільнення 46 активістів з'являється вже на ранок. Для родственников тех ребят, которых задержали вчера, для тех всех, кто болеет за них, кто их поддерживает, вкратце хочу рассказать, какие последние события. Всех отпустили. Під тиском громадськості одна за одною місцеві ради засуджують силовий розгін блокади. І в той же час назрівають рішення президента та РНБО припинити торговельне сполучення з окупованими територіями. Щоправда, на фоні цієї заборони рух на колії, яка межує з ОРДЛО, помітно оживився. Це фіксують активісти. Що всередині, я не можу сказати. Починаємо торгувати з окупантами. Аби зупинити рух остаточно, блокадники планують не лише відбити редут, але й посилити контроль за кордоном з окупантами. Не переживайте за редут, ми його однозначно відб'ємо. Нет, в общем-то, никакой здесь проблемы, потому что дух у хлопців на висоті, підтримує вся країна. Як підтримати штаб блокади? Шукайте інформацію на сторінці у Facebook. Телефонуйте 097 763 96 56 або 063 546 0904. Прийняти закони про окуповані території. Антикорупційний суд. Вибори на пропорційній основі з відкритими списками для збереження країни. Закликав владу на погоджувальній раді парламенту керівник фракції об'єднання «Самопоміч» Олег Березюк. Українська держава сьогодні справді стоїть перед великим вибором. Стати незалежною чи залишитися колонізованою. Процес реколонізації просто нестримний. Уряд відверто, свідомо чи несвідомо спонукає до цього. Влада свідомо чи несвідомо дурить людей. У своєму зверненні Олег Березюк наголосив, що сьогодні влада фінансує території, з яких стріляють у наших солдат і у наших людей. Сьогодні уряд приймає фейкову постанову про те, що не можна торгувати з окупованими територіями, але в особливих випадках можна торгувати всім. Кого ми дуримо? Людей
людей ніколи не надуриш. Сьогодні Європейський Союз пропонує нам не визнавати окуповані території окупованими. А які це є території? А чиїми вони є? Так, це історичні українські землі, які сьогодні окуповані ворогом. Керівник фракції «Самопомочі» закликав запровадити реальні економічні санкції. Блокада будь-якої торгівлі, вона приведе до того, що ці землі швидко повернуться в лоно української держави і війна припиниться. Війна і потрібна тим баригам і торгашам, які сьогодні на різниці цін і на біді людей торгують на крові. Промову завершив закликом до колег діяти в інтересах збереження держави. У мене є риторичне запитання до влади в цій країні. Кого ми дуримо? Ворога? Себе? Чи Європейський Союз? Давайте будувати українську незалежну державу, яка буде захищати інтереси своїх громадян насправді, а не фейками по телебаченню. Темники адміністрації президента. Документи, які розіслали депутатам блоку Петра Порошенка, опублікувала «Українська правда». Адміністрація президента дала вказівку критикувати Андрія Садового, називати «Самопоміч» організатором блокади та обвинувачувати партію у неспроможності зупинити блокувальників, а президента хвалити за закон про єдине українське громадянство. Шляхом ми маємо повернути. Вкотре мушу інформувати громаду про виникнення передумов для надзвичайної ситуації в місті. Останніми тижнями ми зіткнулися з системною відмовою полігонів приймати сміття зі Львова. Спочатку нам закрили доступ на полігони у Львівській області, згодом всі інші області без винятку. Коли на наші заклики до Львова приїхав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, цього було достатньо, аби блокаду зняли. Щоправда, лише на дуже короткий термін. Я прошу зняти блокаду і зараз. Мова не про політичні рейтинги, мова йде про життя і здоров'я простих людей. У Львові живуть далеко не лише прихильники самопомочі. І не потрібно карати всіх львів'ян через те, що комусь не подобається позиція партії, яку я очолюю. Визволити полонених, захистити децентралізацію, припинити торгівлю з окупантами, евакуювати мирних жителів з непідконтрольних територій, офіційно визнати війну війною. План збереження країни – тема номер один на 11-му з'їзді політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Для України потрібно ухвалити закон про тимчасово окуповані території. Із найважливішого розпочинає зустріч віце-спікер Верховної Ради України Оксана Сироїд. Ми не назвали війну війною. Нас далі якась міфічна антитерористична операція. Ми ставимо під загрозу наших солдат, адже вони воюють фактично в умовах мирного часу. Юридично ми маємо мирний час. Протидіяти колонізації і не йти на змову з олігархами. Голова фракції у Верховній Раді України Олег Березюк констатує, союзників серед парламентарів небагато. За 100 років з'явилася вперше в історії України так довго інституційна держава, яка захищає себе від віковічного ворога. Змінилося, цю державу виключно спонсорують люди, всупереч інституціям, які існують і контролюються колонізатором. В цій державі з'явилася політична сила, і знаєте, я вже не боюсь про це говорити, єдина політична сила в парламенті, за парламентом, напевно, ще є, яка є опозицією. І я знаю, що в парламенті проти нас практично всі, за виключенням 30-40 людей, які тихо співчувають. І це є ознака нашого успішного розвитку. Говорять про антикорупційний прорив держави. Оця клептократія, яку ми покинули минулого року, вона дуже швидко, несподівано швидко завалиться. Та найгостріше постає питання безпеки учасників блокади, які попри силові розгони і надалі зупиняють торгівлю на крові. Ця блокада відкриває суспільству з кожним днем очі,
що Путін не просто напав, він одночасно ще встановив дуже вигідний бізнес з керівництвом держави. Б'є на сполох самопоміч і через спроби влади зупинити бюджетну децентралізацію. Після відлиги 2014 року, після прийняття бюджетної децентралізації, сталася велика біда. Ця децентралізація руйнується. Міста втрачають гроші, міста втрачають незалежність. І це під прикриттям також слів реформа. Бюджети розвитку малих міст і селищ фактично пограбовані. Вони сьогодні обнульовані. І це є величезна проблема. Бо мені здається, хтось в Києві на рівні центральної виконавчої влади сильно злякався, що мери міст, селищ вперше, можливо, за багато років стали більш незалежними від центру. Як реагують на виклик сьогодення і таки досягають позитивних змін на місцях, діляться досвідом команди з усієї України. Міські голови, депутати, активісти. Про допомогу українським воїнам говорять волонтери. Адже першочергове завдання для об'єднання «Самопоміч» – це гуртувати людей, наголошує лідер політичної партії об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий. І я гордий за кожного, хто сьогодні мав честь промовляти з цієї сцени. Це гідні і це сильні люди. Нас часто питають самопомочі, а чим ми є інші від інших партій? Наша основна риса, що ми говоримо то, що є. І ми цього не боїмося. В резолюції з'їзду «Самопоміч» заявляє, єдиний шлях для збереження української державності – це опір колонізації, і вимагає від Верховної Ради, Президента та Кабінета міністрів України прийняти закон про тимчасово окуповані території України, відмовитись від тоталітарної практики руйнування місцевого самоврядування, повернути і розвивати фінансову спроможність українських громад, запобігти подальшому відтворенню політичної корупції, гарантувати відповідальність за політичну корупцію та незаконне збагачення. Адже сьогодні ці вимоги є запорукою збереження української державності. Хоч мер помер, але формально він виконує обов'язки. У Луцьку навіть на 40-й день після смерті міського голови депутати не зняли з нього повноважень. Все це, щоб за законом не передавати їх секретареві Луцької міської ради, представниці об'єднання «Самопоміч» Юлії Вусенко. Тож депутати проголосували за її дострокову відставку. Та щоб це рішення набуло чинності, вона мала його підписати. Але це право передали депутату фракції «Батьківщина». Об'єднання «Самопоміч» вважає такі дії незаконними. Якщо дане рішення буде підписано відповідною особою, це буде абсолютне порушення чинного законодавства України. Повірте, відповідати вам прийдеться. І громада це однозначно оцінить. Я закликаю вас не брати на себе ще кримінальну відповідальність, окрім цього. Тому що таким чином ви порушуєте Конституцію України. Безпека на дорозі. Цю акцію для школярів, котре організовує об'єднання «Самопоміч» на Рівненщині. Цього разу патрульні поліцейські провели майстер-клас для учнів Бронницької школи. Адже, щоб добратися на заняття школярам, потрібно переходити трасу національного значення – Рівне-Устилуг. Акція спрямована на те, щоб захистити наших діток, тому що їхня безпека, життя і здоров'я – це є найголовніше. Місто, яке розпочало потужний розвиток. Вітайте, Скадовськ, місто-порт-курорт. Як щодня створює позитивні зміни на півдні України, розповідає міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Найамбітніший проект Скадовська – реконструкція набережної. Кошти на її оновлення місто заробило самостійно. Хотілося дати змогу людям більш себе комфортно почувати, відповідно мати можливість для влаштування таких невеличких собі концертів, виступів якихось колективів.
Правило міського голови Скадовська – будь-які проекти, ідеї, ініціативи обговорювати з громадою. Так діє, коли йдеться і навіть про конфлікти. До прикладу, думки розійшлися. З одного боку, порт Скадовська прагне розвитку, а мешканці міста виступають проти збільшення кількості вантажних суден. Міський голова запропонував сторонам формат перемовин. Конфліктувати просто, а для того, щоб не конфліктувати, треба знаходити спільну мову. Точки дотику – це розвиток міста. Серед пріоритетів – боротьба з бездоріжжям. З 2015 року Скадовська міська рада почала застосовувати механізми прозорості в своїй роботі. Ми розробили та почали використовувати процедури тендерних закупівель в системі «Прозоро» від суми 30 тисяч гривень. Результати не забарилися, отримали нові якісні дороги, ми отримали тротуари, освітлення і змогли на цьому зекономити суттєві кошти. Поки що не всі дороги в місті мають такий вигляд, як ця дорога. Тому будемо разом працювати. Мені подобається, у нас зробили тротуар по нашій вулиці, де я ходжу на роботу. Дуже я благодарна, кожен раз, коли йду, кожен раз говорю спасибо мисленно. І просто на центральній площі міста з'явився дитячий майданчик. Очень хорошо, что построили детскую площадку для детей, то есть это одна из лучших. А малеча, яка уже ходить на уроки, теж відчула зміни. У місцевих школах перезапустили процес харчування. Його віддали на аутсорсинг. Послуги їдальні тепер надає приватний бізнес. Олександр Яковлєв працює міським головою лише півтора року. Впроваджувати ефективні зміни йому вдається завдяки підтримці громади. Для чоловіка, який не так давно, скажімо так, в городському самоуправлінні, він умничка, все виходить, підтримка міста у нього є. Город становиться молодим і може похвастатися багатьом отраслям новими такими тенденціями, новим розвитком, як в культурі, як в спорті, як в образованні, ми це відчуваємо. Спасибо. Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики «Візьми і зроби». Реєструйтесь за номером 0800 21 0101. Будь собою! Співпрацюй з іншими! Допомагай тим, хто потребує. В єдності сила. Головні події з життя країни. Фахова аналітика. Новини регіонів. Корисні статті. Отримуйте газету «Самопоміч» безкоштовно. Як це зробити? Обирайте найбільш зручний спосіб. Зателефонуйте на гарячу лінію 0800 21 0101, заповніть квитанцію на сайті «Самопоміч.UA» або завітайте в найближчий офіс «Самопомочі» у вашому місті.